Малина та черешня по 1000, а то й 2000 гривень за кілограм. Такі ціни озвучили на ринках Києва. І це, м'яко кажучи, шокувало українців. Чи є ці ягоди на ринках Луцька і скільки за них просять, йдемо перевіряти. Найперше на ринку бачимо багато полуниці. Вартість нижча від минулорічної в цю пору – 100 гривень за кілограм. Цього року ціни скачуть, то вверх, то вниз. Дешевше, то краще продаються. Всі хочуть дешевший смачний. Слухайте, а не знаєте, малина, черешня є в нас на ринках зараз? Вже сьогодні бачила, є черешня, але теж привозна. Черешні мало, але все ж є. Перша, яку знаходимо, іспанська за 700 гривень за кілограм. Сумасшедші ціни, лучкове м'ясо, наїздиться вся сім'я. Вона мусить бути така ціна, бо вона закупочна дорога. Беруть ягоду одиниці. Кілограма в день я не продаю. Дуже мало, вона дорога. В Києві черешні там по 1000-2000 гривень. У вас яка ціна? А в нас є різна, бачите, смотри, яка черешня. Черешня в нас 700, 650 ящик, може бути. А черешня звідки ваша? Черешня є Греція. Греція, в нас Греція. Хто має гроші, то візьме, хто не має, то не бере. Багато беруть? Небагато беруть. А загалом багато закупили? 200-300 грам, пів кілограма, хто кілограм. Багато закупили загалом? Чи обережно? 10 обережно, 10 ящичків. Проходимо ще кілька рядів і знаходимо черешню по 250 гривень за кіло. Закарпатська наша, українська. Наша? Хіба що, може, там привозна, але іспанська, наприклад, Іспанія дорога. Ну, але не 1200, ну, трохи закруто. Може, їм більше грошей треба. Може, Київ дорогий город, рівняють ціни, ну, до всього. Не знаю. Той теж 250, ну, немало, теж дорого. Беруть люди? Так. Да. По пів кілограма, по 200, по 300 грам беруть. Вона добра, вона дуже добра. Вона солодка, класна, без звірів поки що перша. Добра. Покупці кажуть, що ціни на ягоди, та й не тільки, справді надто високі. Раніше черешні привозили, зараз такого немає. Чекають, коли свої появляться. Половина людей, не менша половина, може купити, а більше то ні. Що скажете загалом про ціни на продукти? Ну, повишається, що ж зробити. Така ситуація, що виходу наче немає. Всі хочуть жити. Я ніколи не купую. Я вам скажу, цю пору буде на городі, де буду їсти. Мені трудно щось сказати, бо я маю 3000 пенсії. То що ви можете сказати? Правда? То дуже мало. Але взяла насіння, буду ще пересівати. Вірок, бурячок, моркву. Нереально такі ціни. Всі ждуть. І коли ціни впадуть. Не по кишені нашим людям? Ні. Нема ні одного продукту, щоб він був по кишені. Яка зарплата, яка пенсія. От і все. Вибачайте, будьте здорові, хай Бог допомагає. Черешня, певні ті покупці і продавці, невдовзі здешевшає. Тому хто не ласий на імпульсивні покупки, може добряче зекономити. На продуктовому ринку «Пасаж» ми знайшли ягоду лише у трьох точках. Більшість продавців поки не ризикують займатися такою на сьогодні дороговартісною черешнею. А от малини на ринку ми взагалі не побачили. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал.